Мрію створити особливу весільну сукню колишня дніпрянка Тетяна Маркова виношувала з півтора року. Ідею загорілася ще в Україні, та через велику війну втілювати її у життя довелося за кордоном. Поки відшивала там інші сукні, в якийсь момент я побачила в своїй уяві карту, і вона як обійняла цю сукню. Тобто я, колекція моя, вона така в білих тонах, вона така ніжна, вона така як ангельська. І я собі уявила, що ось іде моя модель, її обіймає наша карта, наші кордони. Тож і одягнути її мала наша наречена. Обраною стала модель родом з Кременчука – Світлана. За майже 7 років життя і роботи в Лос-Анджелесі їй вперше випала нагода потрапити на показ саме до української дизайнерки. Експериментувати з весільною сукнею довелося прямо на Світлані. Тетяна не мала багато часу приготуватися, тому коли я вже приїхала перед шоу, вони почали підганяти на мені усі цю карту, ці лайптоп. Але я знала, що деякі елементи вони, чесно, на скотч приклеювали до тіла. І я йшла з голками в моїй спідниці, тому що вона була довше, чим треба. Тетяні, як одній з найкращих дизайнерок шоу, випала честь завершувати свою колекцію 4-й день 5-денного показу. Та навіть останньою вона ледь не спізнилася на власний вихід. Мисткиня вирішила додати до спідниці карти об'ємні написи міст. Виходить, що коли дівчина йде в цій сукні, вона має ще такий додатковий об'єм, і він, коли йдеш, він трошечки шевелиться, і ну, таке незвичайне дуже відчуття, тобто така як хмаринка крокує. І хоч сукню Тетяна завершувала в Америці, вона 100% made in Ukraine. Навіть тканину везли спеціально з України. І не просту, а конопляну. Глобальний один із таких мега-трендів зараз – це екологічність. Екологічність, повернення до натуральних матеріалів, до переробки тканини і так далі. І мені дуже сподобалася ця ідея, тому що льон – такий дуже розтиражирований матеріал, а конопля – як такий давній відомий український матеріал, але дуже забутий. І в нього дуже класні властивості насамперед, да, дуже круті, натуральні, він дуже дихає, вбирає все, що треба. Усього на показі Тетяна представила 15 моделей. Виступали вони у супроводі українських пісень. Народна «Ой, у вишневому саду» та конопелечки гурту «Go Away» розчули багатьох присутніх. Сама ж весільна сукня скоро відправиться на благодійний аукціон. Я хочу, щоб гроші йшли з якихось фондів на підтримку в Україну. Я от зараз думаю над тим, вибираю, які є пропозиції зараз. Можливо, це буде допомога дітям, можливо, жінкам. Тобто я як жінка, я дуже тянуся і хочу максимально бути корисною у своїй країні. Сукню з мапою України зможе придбати кожен охочий. Та Тетяна мріє побачити в ній саме нашу наречену. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».